Під обстріли терористів потрапляють і житлові квартали Авдіївки. Напередодні лише дивом вдалося уникнути жертв серед мирного населення. Але снаряди зруйнували будинки. Репортаж Тараса Корнієвка. Авдіївський Коксахім – серце цього міста за кілька кілометрів від окупованого Донецька. Їдкий дим з труб заводу вітер несе в бік столиці Донбасу. Звідти бойовики у відповідь гатять важкою артилерією ледь не щодня. Прилетів снаряд, мама була от в той кімнаті. У будинку Сергія завішені дзеркала. Лише напередодні він поховав батька. А вчора війна ледь не забрала маму юнака, яка була в будинку. Злива зі снарядів з боку Донецького аеропорту накрила район Авдіївки поблизу Коксахіму. Сергія врятувало те, що пів на шосту вечора він ще був на роботі. За останню неділю, це третій раз. Попадала сусідам навпроти, попадала к нам. Війна для тутешніх стала буденністю. У місті на самісінькому лезі передової працюють магазини та ринки. Появі преси продавці не раді. Тут вірять у популярний на фронті міф, що після від'їзду журналістів це місце обов'язково розбомблять. А ще говорять ярликами пропагандистів із російського телебачення. Начебто Авдіївку обстрілюють українські військові. Нам не треба ДНР, тут нам треба Україна. Ну Україна хороша, а не та, що яка по нас стріляє. Яка нас захищати тут буде. Разом із десантниками 95-ї бригади їдемо на крайні позиції за самим містом в сторону Донецька. Тут не звертають уваги на вигадки місцевих, адже на власні очі бачать, звідки б'ють бойовики. Кожен вечір, починає десь після 4-х вечора, Авдіївка піддається жорстокому обстрілу. Вчора вечором робили всі сіноватий з дальньої точки, ну далеко, і робили з аеропорта. Вони вже добре прострілялись, і це в них дуже добре видно. Ми бачили самі, да, по Авдіївці свіжі вирви. Околиці Авдіївки за кілька кілометрів від Донецька. Українські десантники в повній бойовій готовності. Адже перестрілки з терористами тут щодня. Кістяк 95-ки, яка боронить Авдіївку, складають десантники ще перших хвиль мобілізації. Лишились на фронті, бо відчувають підтримку українців. Хто підбадьорює добрим словом, хто надає техніку. Ребята, ротоборець, спасибо вам за машинку. Це великий плюс, велика подача, виручає в роботі, в розвідці, во всьому. Спасибо. У крилатій піхоті, як ще називають ВДВ, чекають на поповнення і обіцяють стояти до перемоги. Ми вас завжди чекаємо, ті, хто нове. Ми вас обучимо тому, що тому бойовому опиту, який ми навчились за цей рік, вже більше року. Ми стремимося дійти до кінця, побідного кінця. Із Донецької області Тарас Корнюк та Євген Задоя, «Факти ICTV».